22 березня відзначають велике християнське свято 40 святих. До цього дня фотостудія «Мальва» разом із Старосільським народним аматорським хором розказали і показали, як колись святкували наші предки. В народі цей день ще називають сороки, жайворонки або рівнодення. Для християн це свято одне з найбільш визначних. В цей день вони вшановують пам'ять 40 севастійських воїнів з війська давньоримського імператора Ликинія. Імператор був жорстоким язичником та гонителем християнської віри. За відмову зректися християнської віри, 40 воїнів Римського легіону загинули мученицькою смертю в 320 році у місті Севастія, тодішня Мала Арменія, а нині турецьке місто Сівас. Люди ж у день рівнодення, яке припадає саме на 22 березня, вдруге після Масляної зустрічали весну та закликали її піснями-веснянками. Березня була друга, вдруге зустрічали весну. Селяни виходили на вулицю і закликали весну піснями і веснянками. Сьогодні нам Амалія розповість одну весняночку. Бінда яру, бінда стежки, одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесенько питала. Де ота біленька хатка, де гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. За повір'ями, до 22 березня завжди прилітало 40 порід птахів. Вважалося дуже доброю прикметою, коли хтось побачив перелітних птахів. Якщо вперше побачив ластівку, то вслід їй кидали жменю землі і казали: «На тобі, ластівко, на гніздо, аби швидше прийшла весна». Дівчатка, яких на личку було ластовиння, просили: «На тобі, ластівко, веснянки, а мені дай білянки». І чим ту швидше бігли вмиватися холодною весняною водицею-джерелицею. Якщо ж вперше побачили журавля, то не слід було називати його журавликом, щоб не журитися наступний рік. Звали його Веселиком. Був також обряд топтати ряст. Хлопці і дівчата йшли у ліс, аби зібрати первоцвіти. Старші немічні люди також виходили топтати зелень, примовляючи: «Топчу, топчу, ряст, Бог здоров'я дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати». Події пісень, які ми зараз заспіваємо, також відбуваються у лісі. Продовж століть український народ писав народознавчу книгу, в якій оживають звичаї, традиції, обряди українського народу.
зокрема свята 40 святих. Святих мучеників, які загинули, але не зрадили християнську віру. Цього дня віряни ставили у храмах 40 свічок, били символічних 40 поклонів, дякуючи воїнам, які захистили їх від негараздів. І сьогодні ми у жорсткому і страшному двобою знову виборюємо свою волю, знову воскресаємо у 21 столітті. Ми щиро вдячні нашим захисникам і захисницям. Бажаємо їм міцного козацького здоров'я, Божої опіки і благословення. Пісня «Плач чайки», яку сьогодні вперше виконує наш Старосільський народний аматорський хор, присвячена нашим захисникам, які на вівтар незалежності нашої держави ладні покласти найдорожче – життя. Для старого села народний аматорський хор, якому 88 років, є гордістю. В репертуарі колективу налічується до 150 творів. Yeah!
Сьогодні у колективі близько 40 учасників та оркестрова група. Хористи і зараз продовжують збирати, записувати і зберігати українські народні пісні. Скажіть, будь ласка, от що для вас пісня, що для вас цей хор, що він, ну я не знаю, що він вам дає на сьогодні? Пісня – це життя, це мамина пісня, пісні про бабусь наших. Пісня окриляє, дає сил жити. Для мене пісня в цей нелегкий дуже для України час, зазвичай це хобі, а в ці часи нелегкі, я вважаю, для мене пісня – це якомога хоч чимось допомогти нашим Збройним силам України, взагалі нашій країні, підтримувати і розвивати нашу культуру українську і все таке. Для мене це зараз на першому місці. Пісня – це скарб народу і родинний оберіг. Пісенна народна творчість – невід'ємна частина духовної культури українського народу. Народна українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу і бездонна душа українського народу і його слава. Так написав про народну пісню Олександр Довженко. Українські матері виколихували піснями щасливу долю для своїх дітей. Народні співці, кобзарі та лірники оспівували в думах і піснях історію українського народу, який захищав рідну землю від ворогів, виборював свободу і незалежність. 300 тисяч пісень склав український народ, серед яких багато справжніх шедеврів незрівнянної краси. Серед них – колискові, побутові, чумацькі, козацькі, стрілецькі та пісні про кохання. До найдавніших народних пісень належать календарно-обрядові. Одну з багатьох весільних українських народних пісень виконали учасники Старосільського народного аматорського хору. Завдяки нашим традиціям, звичаям і обрядам ми не розчинилися і не зникли з лиця землі. Ми пізнаємо себе в собі і себе у світі. Ми бажаємо усім глядачам омріяного, переможного миру. Нехай для вас, співає білий світ, збуваються усі найкращі мрії, а доля посилає много літ, здоров'я, щастя, радості і надії.